Багато бо покликаних, але мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваша іміненція, владико Клаудіо, наш особливий опікуне, наш і всіх східних церков, як префект дикастерії для східних церков, Святішого Отця, високопреосвященні владики митрополити, преосвященні боголюбиві владики, члени синоду єпископів нашої церкви, всечесні, преподобні, всесвітліші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойний пане посол України при апостольській столиці, пане Андрію, дорогі наші улюблені Богом парафіяни цього патріаршого собору, Софії Мудрості Божої тут у Римі, дорога наша українська громада в Італії, дорогі брати і сестри в Україні і в світі, які зараз з нами моляться при помощі цього живого телебачення, дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Це животворне Боже Слово, Слово Святого Євангелія, яке ми щойно почули, говорить нам про запрошення на бенкет. Каже Христос, що Царство Небесне подібне до царя, який справив своєму синові весілля. Очевидно, коли Матей говорив про бенкет, який господар зготував для свого сина, його слухачі відразу розуміли, про що йде мова, пригадуючи слова пророка Ісаї про момент, довгоочікуваний момент приходу Месії. Коли прийде Месія, каже пророк Ісая, зготує бенкет для свого народу. Бенкет як месіанський знак відкритого Царства Божого, який є між нами. Того відкритого Божого милосердя, яке відкриває перед нами Отець у своєму Сині. До тої міри, що святий Йоанн Богослов каже, щасливий той, хто є запрошений на весілля Агнця. Цим сином, для якого справляє Отець бенкет, є ніхто інший, як Господь Бог наш Ісус Христос. І ось посилає своїх слуг кликати усіх на бенкет, кажучи, усе готове, приходьте. А так стається в житті людини, що запрошення Боже нам видається завжди приходить в самий незручний для нас момент. Бо ми так багато маємо інших земних справ. Хтось має поле, хтось має родинні клопоти. Ми маємо сотки різних причин, чому сказати, Боже, ти дуже невчасно мене кличеш до себе. І ті, до кого в першу чергу було скероване запрошення, знехтували ним. Більше того, деяких слуг побили, деяких навіть укаменували. Ми тут бачимо образ старозавітніх Божих мужів, пророків, які Господь Бог посилав до свого вибраного народу. А той народ, відмовляючись відкрити своє серце до Бога, тих Божих посланців не просто відкидав, їх вбивав. Потім посилає господаря своїх слуг кликати всіх, не тільки якихось окремих запрошених гостей, бо ті, що були запрошені з тих чи інших причин, виявилися негідними. І ось ми чуємо, що бенкет Царства Небесного є відкритий для всіх. Цікаво, що Святійший Отець Франциск багато раз на цьому наголошує, що Церква Божа є церквою для всіх. Це запрошення прийти, прийти до Бога, прийти до бенкету Небесного Царства, який ми кожного разу маємо відкритим, коли ми служимо Божественну літургію.
Те запрошення, цей бенкет і далі є непочуте. Цікаво, що коли приходять всі ті, які не очікували на запрошення, господар серед них бачить одного чоловіка, який прийшов без весільної одежі. Це дуже цікавий персонаж. Нам з перспективи звичаїв сучасної людини тяжко то зрозуміти, як можна когось, хто не має відповідного одягу, вигнати з якоїсь зустрічі, з бенкету. Але направду йдеться про щось дуже глибше. Святі отці говорили, що ця весільна одіж – це є особливий дар. Дар причастя Божого життя, який ми з вами отримали у тайні хрещення. Коли ми хрестимо дітей, одягаємо їх в білу одіж. А в Старому заповіті кожен член Божого народу уживав певний одяг для того, щоб молитися. І кожен його мав. Багатий і бідний. Тут не про одяг йдеться. Йдеться про те, що той, хто прийняв запрошення, не так прийняв його задля того, щоб тішитися весілля в сина, але задля того, щоб щось для себе скористати. Він прийшов не для того, щоб радіти радістю господаря, але щось для себе приватно скористати і використати для своїх земних суто цілей те велике запрошення. Цікаво, той, хто відкинув запрошення, став відкинутий у Царстві Небесному, і той, хто не вмів його гідно прийняти, теж не зміг засісти в бенкет царства. І ця фраза, яка закінчує Євангеліє, є начебто запрошенням кожному з нас дописати цю історію своїм власним життям. Це до нас, каже сьогодні Христос. Багато є запрошених, багато є покликаних, але мало вибраних. Вибраним є той, хто відповідає на покликання, лишає все. І розуміє, що той заклик до Небесного Царства – це, можливо, найважливіша подія в його житті. Вибраним є той, хто не шукає те, що є Боже, але самого Бога. Не шукає вигоди від Бога, але шукає Його. Його ставить на найпершому і найважливішому місці у своєму житті. Багато було покликаних, але мало вибраних. Цією літургією, тим відкритим бенкетом Небесного Царства, ми розпочинаємо черговий синод єпископів нашої церкви. Особлива унікальна подія в нашому з вами християнському церковному житті. Цей синод тут у Римі, другий в часі війни, я би назвав синодом надії. Чому? Завжди, коли церква чи той чи інший народ переживали якісь тяжкі моменти у своїй історії, ми би сьогодні сказали кризові моменти, церква скликала помісні синоди, а то й Вселенські собори. Бо таке зібрання, скликання апостолів наших днів, наших владик, є особливим моментом зходження Духа Святого на ту церкву, на той народ. Святий Папа Павло VI би сказав, що такий синод є постійною п'ятидесятницею. Зійшовшись на цей синод, як і на всі інші, найперше ми, владики, стоїмо в молитві перед Божим обличчям і питаємо нашого Господа: Боже, якою є Твоя воля по відношенню до нашої церкви і нашого народу?
об'яви нам свою волю. І дай нам мужність, відвагу, той твій заклик, твою волю щодо нас, беззастережно у довірі до тебе сповнити. Дай нам відповісти на твоє покликання до Небесного Царства в наших історичних обставинах. Нам часто так здається, знаєте, що якби не існувало України, українського народу, української держави, нашої церкви, багато хто би жив собі щасливіше і спокійніше. Є в Аргентині такий вислів. Каже, «Soy una piedra en el zapato». Я є камінчиком в черевику. Знаєте? Коли той камінчик попадає в черевик, він нам постійно заважає, і нам так хочеться його викинути. Папа Франциск про себе сказав, що він є таким камінчиком в черевику для багатьох. Наша церква сьогодні є таким камінчиком у черевику багатьох, хто би хотів займатися своїми земними справами, незважаючи на заклик Бога до Небесного Царства таким, яким він є насправді. Тому синод є момент, коли ми відчуваємо, що Дух Святий є з нами. Ми є причасниками бенкету Божого Царства. І тільки на Бога сьогодні може надіятися Україна, наша церква і кожен, хто відстоює правду, право на життя і право на існування. Тому сьогодні в цьому храмі Святої Софії ми просимо, Боже, зійшли нам Твою божественну мудрість. Ми сьогодні тут просимо наш великий патріарше Йосифе, будівниче того храму, будь з нами, дай Твоїй церкві сьогодні могутність Твого Духа і Твого Слова, для того, щоб ми не боялися бути народом не тільки покликаним, але і вибраним, якого Бог обирає до якоїсь особливої місії у сучасному світі. Я пригадую, коли почалася війна в Україні в 14-му ще році, я казав папі Францискові, Святіший Отче, я часом питаю Бога, Боже, для чого ти нас воскресив? Для чого ти нашу церкву вивів з підпілля? Для чого ти даєш їй силу сьогодні рости і розвиватися? Бо так багатьом сьогодні би хотілося, щоб ми не існували. І тоді папа Франциск мені сказав, ви маєте якісь особливі покликання. Можливо, не до кінця навіть самим нам зрозуміли, але особливе серед усіх помісних церков і народів Вселенської Церкви. Цей синод теж я називаю синодом надії. Чому? Тому що саме тут, у Римі, коли Святіший Отець Франциск поблагословив нам зібратись на цей синод, ми отримуємо особливий п'єдестал, майданчик, для того, щоб промовити могутнім голосом «Урбі ет орбі» до міста Риму, до Святішого Отця і до цілого світу. Сьогодні, коли пробуджуються старі імперії, коли неоколоніальна війна ведеться російським агресором в Україні, так важливо, щоб світ почув правдиву історію України, навіть Росії, Східної Європи, написану не колонізаторами і імперіалістами, але історію, промовлену, написану кров'ю поневолених народів, які сьогодні змагаються за право на існування, свободу, свою рідну, особливо таку незалежну українську державу. Світ сьогодні хоче почути про Україну. І саме через голос нашої церкви, і саме з Риму. Нехай владики нам не задрижить ані серце, ані наш голос для того, щоб ми сповнили цю місію.
А третій, такий великий знак надії – це можливість нам, синоду, зустріти особисто Святішого Отця. Ми знаємо, що Він є великим маестро слухання і жестів. І Святіший Отець хоче слухати синод українських єпископів. Ми знаємо, що Він спеціально на годину швидше нас запрошує на зустріч, щоб дати можливість не тільки главі церкви до Нього промовити. Ми часто з Ним зустрічаємося і спілкуємося. Але щоб кожен єпископ нашої церкви в імені своєї пастви, своєї єпархії, свого екзархату зміг промовити до Святішого Отця. А Він, як майстер слухання, готовий нас почути. Як майстер жестів, які часом можуть бути більш промовисті за написані чи прочитані слова. І думаю, такий жест надії нам подарує. Ми сьогодні просимо, Господи, дай нам силу відповісти на Твоє запрошення. Запрошення до участі в бенкеті Небесного Царства. Дай нам відвагу сьогодні бути християнами у третьому тисячолітті. Боже, дай нам силу, як церкві, як народові, щоби, відповівши на Твій поклик до свободи, цю свободу осягнути. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим, небесним миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!